У Кропивницькому пройшов дебатний клуб. У ньому брали участь школярі 14-16 років з Київської, Черкаської та Миколаївської областей. Учасники поділилися на дві опозиції – «за» і «проти». Кожна група мала аргументувати думку та довести свою позицію з різних питань. Спонсорує проєкт норвезька фірма «Скатек». А компанія «Скатек» – це енергетична компанія, яка володіє станціями електричними, вітровими і гідроелектростанціями в 22 країнах світу. В Україні компанія діє з 2018 року, а ми маємо станції в 5 громадах, виробляємо в Україні тільки сонячну електроенергію. Частину свого прибутку компанія завжди виділяє на розвиток соціальних проєктів для того, щоб покращити життя в громаді, біля якої вона працює або в якій вона працює. Наш проєкт «Скатек Яз Дебейт Клаб» – це є моє дітище, тому що коли ми говоримо про соціальні проєкти в будь-якій громаді, представники громади хочуть щось матеріальне, те, на що вони можуть подивитися, те, чого вони можуть торкнутися. В кожній громаді це дороги, ремонти, якась техніка. Але в компанії ми вважаємо, що найбільший скарб, який має будь-яка громада, це є її люди. І ми направлені на те, щоб соціальні проекти ми спрямовували власне на розвиток людей. І власне цей проект є найбільший з освітніх проектів, які ми робимо цього року. Він об'єднує 6 громад. І в нас були учасники, спочатку ми починали 36, в другому у нас було 40 учасників. В цей відібрали тільки 24 наймотивованіших, тих, які найбільше хочуть розвиватися. І спілкуючися з багатьма дітьми, я чую, що ці навички, які вони здобувають під час дебатування, допомагають їм також і в навчанні в школі. Багато з них побороли страх виходу до дошки, можуть структурувати свої думки, можуть з тексту вибрати те, що є важливе, те, що є другорядне. Учасники вже отримали певний досвід у дебатах та розповіли про свої відчуття та про рівень складності етапів. Ну, мені дуже сподобалось, я тут знайшла багато там нових знайомств, особливо мені сподобався третій етап, тому що ми постійно змінювали тімейтів. Ну, я звикла грати з одною людиною, а тут купа різних людей, купа різних думок. Це було досить нестандартно, мені це дуже сподобалось. З найважчих, напевно, другий, тому що на першому так не було страшно, тому що це перший раз, звичайно, не буде так складно. Враження насправді дуже чудові, тому що за ці три етапи, мені здається, ми дуже круто навчилися аргументовувати свою думку, відстоювати свою позицію, навіть просто комунікувати з людьми, тому що це також важливий досвід, який нам далі знадобиться у своєму майбутньому житті. Найважчий був другий етап, тому що я не знаю чому, але приповнювало максимальне хвилювання і важко було зосередитися. Найлегший, напевно, що третій, тому що тут була зміна тімейтів, і відповідно ти вже чомусь не так хвилювався, тому що, напевно, є вже якісь певні навички, які допомагають тобі комунікувати з людьми і так далі. Тому третій етап обійшовся без хвилювань. Я була на трьох етапах цього проєкту. Найскладнішим я хочу виділити для себе емоційно, певно, другий етап, тому що так вийшло, що розподілили по-іншому команди, і я не змогла бути з тим, з ким я хотіла, і ця людина, з якою я розподілила, не дуже допомагала. І було тяжко, як новачку, вивести за двох. Я не могла говорити на публіці вільно, але дебати мені дуже допомогли в цьому, і тепер я можу висловлювати свою думку вільно і не забуватись. Мабуть, найважчим був перший етап, адже коли приїхали, нова обстановка, багато нових людей, і це було досить важко так на сприйняття, тому що коли опиняєшся в новому середовищі багатьох людей, і потрібно ще думати і формулювати свою думку для того, щоб її потім висловити, ну це важко. Коли нас почали розбивати на рандомні команди, коли не з тим самим тімейтом, з яким завжди, а постійно новий партнер або партнерка, то це приносить такі нові емоції, тому що до кожного свій підхід, кожен по-різному сприймає одну і ту саму ситуацію, кожен по-різному формулює, висловлює свою думку, і це досить цікавий досвід. Надихали та вчили дітей їхні тренери, які і самі брали активну участь у дебатних клубах.
Один з тренерів не планував пов'язувати своє життя з дебатами, проте зараз вважає, що зробив правильний вибір. Я дуже довго не погоджувався на те, щоб займатися дебатами, тому що я ненавидів публічні виступи, я трусився дуже сильно, я плакав кілька разів під час публічних виступів, тому що не міг висловлювати слова. Один мій друг мене переконав відвідати клуб зразу після першого засідання в клубі, ми поїхали на турнір, і було дуже весело. Я долучився до спільноти, я вступив в клуб, мені зростав в клубі, став головою клубу, і зрозумів, що якимось чином мені хочеться робити так, щоб дебатів ставало більше. Іноді важко в тренерстві те, що це потреба в емоційній віддачі, і після цього не дуже легко відновитися. Особливо, коли ти займаєшся цим професійно і часто, важко не натискати на людей надмірно сильно, тому що тренерство – це про відповідальність також, і про можливість вплинути, про можливість… Ну, ти маєш вплив і владу певну, ну, свого роду, через те, що ти є часто в ролі якогось авторитета, і важливо нею не зловживати і розуміти якісь межі, за які не слід заступати, і це може бути складним. Разом з учасниками приїхали і їхні супровідники, які підтримують дітей та відмічають, що завдяки дебатам школярі почувають себе впевненіше на публіці, хоча без хвилювань не обійшлося. З нашою школою зв'язалися організатори цього проєкту і запропонували такий проєкт. Вирішувалось питання, хто із вчителів візьметься за цю справу. Я погодилась, тому що мене саму зацікавив формат. Раніше я про дебати не чула, не грала і не граю, але вчилася разом з дітьми, дізнавалася все нове разом з ними і дуже сподобалося, адже дійсно це розвиток для дітей, для молоді. Боялися діти публічних виступів, тому що в першу чергу коронавірус, війна, діти втратили той можливість соціалізації, публічних виступів, а тут потрібно було це проявити і знову-таки починати десь відновлювати той втрачений зв'язочок. Але мені дуже сподобалось, що вони знаходять спільну мову і з один з одним, і з дорослими комунікують дуже добре, і взагалі проект розвиває. І це прямо на очах, як вони ростуть, мені дуже приємно за цим спостерігати. Провести дебатний клуб вдалося завдяки співпраці з місцевою громадською організацією, яка зробила все можливе, щоб забезпечити гостям з інших областей комфортне перебування в Кропивницькому. Ми організатори. Допомагали все це створювати цей простір, ну і супроводжували дебат-клуб. Це перша наша співпраця з КТЕКом, але я думаю, що ми будемо продовжувати співпрацю, тому що ми вчора показали свої ресурси, свої можливості і думаємо, що ми зацікавили компанію з КТЕК і представників компанії з КТЕК для того, щоб нам продовжувати нашу співпрацю. З КТЕК Youth Debate Club – це важливий молодіжний освітній проєкт, який приносить не лише задоволення від динамічних дискусій, а й допомагає дітям набувати важливі комунікаційні навички, які обов'язково знадобляться не лише під час навчання, а й у повсякденному житті.